В Одесі відбувся відбірковий етап третього вокального конкурсу «Пісні у морі», який об'єднує творчих людей з усіх куточків країни. Дебют конкурсу відбувся в 2017 році з ініціативи почесного громадянина Одеси та області народного депутата України Сергія Ківалова. Здесь и украинские песни, здесь и одесские песни. И лучшие, вот сегодня отборочный, полуфинал будет где-то там дней через 10. Мы ежегодно проводим эти конкурсы. Огромное количество детей, которые принимают участие. Вот Центр культуры, он вроде бы у нас создан для студентов. Нет, студенты 20%, остальное все дети. Мы объединяем детей, наиболее талантливых детей. Они приходят в стены нашего университета, и они чувствуют себя совсем по-другому. Некоторые первый раз выходят на сцену, некоторые волнуются, мы их учим. Они оттачивают свое мастерство. Вот у нас на сцене они оттачивают, потом мы выводим их на площадку, на ротонду. Они там каждые выходные находятся там. И это очень здорово. Мы так выявляем наши таланты. Конкурс є некомерційним. Взяти участь у вокальному змаганні має кожен бажаючий. Серед конкурсантів – сольні виконавці, художні колективи та ансамблі. Зі сцени звучали пісні різних часів, стилів і жанрів. Ліричні вокальні композиції змінювалися запальними піснями. Цього року конкурс побив власний рекорд. Боротися за перемогу прийшли сотні конкурсантів. Оцінювати кращих із кращих було нелегко. Сегодня отборочный тур. Он оценивается по двум основным критериям. Это вокал и, конечно же, артистизм. Уже третий год подряд конкурс проходит по идее и по инициативе. Конечно же, при поддержке народного депутата Украины, президента Академии Сергея Васильевича Кивалова. Сегодня у нас рекордное количество номеров. Это 50 номеров. Это ансамбли, дуэты, квартеты и, конечно же, солисты. Деякі конкурсанти мають досвід виступу на великій сцені. Невимушена атмосфера і підтримка рідних краще допомагають впоратися з хвилюванням. На конкурс приходять навіть зовсім юні. Вікові обмеження для учасників відсутні. Я не волновалась, все було добре. Мені подобався концерт. Я вибрала свою пісню, тому що вона дуже хороша, зажигательна і дуже... красивые. Далі учасників чекає півфінал конкурсу, який відбудеться 22 червня, у суботу в ротонді міського саду. А кращі з кращих змагатимуться за перемогу у фіналі, який традиційно пройде на базі відпочинку у затоці безпосередньо біля моря. Виступ конкурсантів оцінюватиме професійне журі. Минулого року до його складу увійшла переможця телепроекту «Шанс», засновниця Академії мистецтв «Муза Продакшн», член журі міжнародних конкурсів, аспірантка Одеської юридичної академії, популярна співачка Валєвська, а також солістка Одеського національного академічного театру опери та балету Катерина Цимбалюк. Крім цього, виступи учасників також оцінював аспірант Одеської юракадемії, переможець конкурсу «Розсміши коміка» і фіналіст всеукраїнського проєкту «Ліга сміху» Юрій Степанець. Я участвовала во многих вокальных конкурсах, в том числе я недавно вернулась с большого вокального проекта «Голос дети». Но хочу сказать, что у нас в Одессе тоже очень много классных вокальных крутых конкурсов. Также вот как «Песни у моря». Я здесь принимаю участие только первый год, но здесь очень крутая вокальная атмосфера, все очень творческие. Я знаю, что будет очень крутой финал, когда мы поедем в Затоку, ну если я пройду. Вот, я очень жду финала. Этот конкурс очень атмосферный. Здесь накаленная обстановка, но в то же время он очень располагает. Много сильных конкурсантов, но все же не теряю надежды. На переможців конкурсу «Пісні у морі» чекають цінні призи та подарунки, серед яких безкоштовний запис пісні на професійні студії, відпочинок на базі у Затоці та багато іншого. Зазначимо, що також продовжується конкурс «Пою о тебе, я Одеса моя», який проходить за ініціативи та підтримки народного депутата України Сергія Ківалова. Фінал традиційно відбувається в день народження міста 2 вересня у ротонді міського саду.